Добрий вечір, це Андрій. Запрошуємо до українського Ютуба. У мене з'явилось бажання зробити собі маленьку метеостанцію, таку, щоб стояла в кімнаті і радувала око. Що мені потрібно? Вимірювати кімнатну температуру, вимірювати атмосферний тиск та вологість, виводити графіки тиску та вологості за добу. Також регулювати яскравість екрана залежно від освітлення. Я не хочу, щоб вночі він мені освітлював всю кімнату. Під свій проєкт необхідно вибрати елементну базу. Для вимірювання температури, тиску та вологості я беру широко знайомий сенсор BME-280. Він може вимірювати температуру від мінус 40 до плюс 80. Тиск від 300 до 1100 гектопаскаль, міряє вологість від 0 до 100%, живиться напругою 5 вольт і має інтерфейс I2C. Всі дані буду виводити на дисплей TFT розміром 2,8 дюйма і розрішенням 320 на 240 пікселів. У цьому дисплеї стоїть драйвер ST7789V. Екран живиться напругою 5 вольт, а на підсвітку потрібно подавати 3,3 вольта. Також для цієї схеми нам потрібен контролер. Я вибираю Arduino Nano з контролером Atmega 328. Для живлення всієї схеми вибираю компактний блок живлення. Його параметри: вхід 220 вольт, 50-60 Гц, вихід 5 вольт, 3 Вт. А тепер давайте роздивимось принципову схему. Вона дуже легка. Як бачите, в центрі знаходиться контролер, це плата Arduino Nano, екранчик TFT на 2,8. Щоб екранчик запрацював, на нього сигнали потрібно подавати через резисторний подільник напруги. Він знаходиться зліва. Верхнє плече 2 кОма, нижнє плече 4,7 кОма. Можна було підібрати і другі резистори, але я поставив те, що в мене було. Знизу бачите сенсор BME-280. Він під'єднаний до контактів А4 і А5 контролера. Це контакти інтерфейсу I2C. Також на схемі бачимо блок живлення. На вхід подається 220 вольт. Вихід 5 вольт, цією напругою живиться контролер, живиться сенсор і живиться екран. Підсвіткою екрана керує польовий транзистор AO3414. Можна взяти будь-який P-канальний полівичок. Для вимірювання освітлення використовую фоторезистор. Сигнал з нього поступає на вход АЦП на контакт А1. Ось такі получилися заготовочки. Це от екранчик з резисторним подільником на шлейф з розйомом. А на цій платі в мене контролер, Arduino, блок живлення, розйомчики, датчик BME-280. Все зроблено на монтажній платі. А в коробочці воно буде розміщено ось так. Ось такий сендвіч. Спочатку ми підключаємо необхідні бібліотеки. В нашому випадку бібліотеки екрану та сенсора. Без них нам було б дуже важко, тому що в бібліотеках знаходяться необхідні команди. Не треба витрачати час на вивчення регістрів та низькорівневих команд. Звісно, даташит треба читати, щоб мати поняття, з чим маєш справу. Можна підключати свої власні бібліотеки. Я дам посилання на свої відео, де я розбирав, як потрібно писати бібліотеки. В своїх програмах я часто використовую Define. Дуже потрібна річ. Наприклад, ви в програмі дуже часто звертаєтесь до конкретного піна, а потім взяли його і змінили. І вам потрібно шукати по всій програмі цей пін і міняти його. Інша справа, коли на початку програми ми цьому піну присвоюємо псевдонім. Псевдонім прописано у коді.
Якщо нам потрібно міняти пін, то ми міняємо його у Define. При програмуванні я використовую об'єктно-орієнтований підхід, тобто я орієнтуюсь на об'єкт конкретного класу. В нашому випадку об'єкт – це TFT та BME, а клас – Adafruit TST7789 та Hiver BME280. Також дам посилання на своє відео, де я розбирався з поняттями об'єкти та класи. Також використовую структури – дуже корисна річ для програміста. В них можна об'єднувати різнотипові дані. Я об'єдную прапори подій. Переходимо до сетапу. Сюди включаються команди, які виконуються один раз. Це команди налаштування екрану, сенсора, таймеру, визначення базових ліній для графіків та запис перших даних у пам'ять. До речі, на каналі є відео, де я роз'ясняю, як побудувати графік. Також буде посилання. Невеличкий відступ. Всі відео по вимірюванню температури, вологості та атмосферного тиску, всі відео про макети та готові метеостанції я об'єднав у плейлист, який назвав «Прилади погоди. Мої розробки». Ось він. Спочатку знаходяться самі свіжі відео, а в кінці – самі старі. Луп. Тут знаходяться всі команди, які виконуються безкінечно. У даному проєкті їх 8. Перша. Це опитування сенсора та вивід даних. Друга. Вивід символа низької вологості при дуже низькій вологості. Символ low humidity, LH. Третя. Вивід графіку. Четверта знаходиться в резерві. П'ята – регулювання яскравості екрану. Шоста – вивід вологості при миготинні. Друга та шоста команди, вони об'єднуються при режимі миготіння. Наступна команда знаходиться в резерві. І остання, восьма команда – це збільшення лічильника команд та його скидання. Всі ці команди розтягнуті протягом однієї секунди. Кожна команда виконується через 125 мілісекунд. За відлік цього часу відповідає таймер Т1. Є одна команда, котра виконується кожні 125 мілісекунд. Це вимірювання рівня освітленості. Працює АЦП. І ще одне. Хоч команди опитування сенсору та вивід графіка і повинні виконуватись кожну секунду, цього не відбувається. Там є свої лічильники. І тому опитування сенсору і вивід даних виконується кожні 5 секунд, а вивід графіку виконується кожні 10 секунд. Це я вам розповів про основну програму, а ще й підпрограми роботи з екраном та опитування сенсора. Розповідь про них займе дуже багато часу, тому я тут цим займатися не буду. Код з коментарями, файл для 3D-принтеру буде доступний для вільного скачування за посиланням, яке буде в описі відео. Що ж, програма налагоджена, плата спаяна, то переходимо до монтажу. Друкували ось таку коробочку. Вона складається з двох частин. Верхня частина і нижня. В нижній частині буде знаходитись плата блока живлення та плата контролера. Датчик BME280, мережевий вимикач. Зверху фоторезистор. На верхній половині буде знаходитись екранчик. Це все буде з'єднуватись отак і буде мати ось такий вигляд. Ну, тепер цю коробочку залишилось пофарбувати. Починаємо процес зборки. Знімаємо з екрану захисну плівку. Нам потрібен термопістолет, і поки він розігрівається, ми будемо закріплювати плату контролера до задньої частини корпуса.
Але тут також потрібно зачекати, тому що мені треба поставити фоторезистор, а він знаходиться тут. Його також потрібно посадити на клей. Тоді чекаємо, поки термопістолет розігріється. Закріпили. Ставимо мережевий вимикач. Ось він. І ставимо мережевий шнур. Фіксуємо шнур гарячим клеєм. Під'єднуємо роз'єм фоторезистора. Далі під'єднуємо верхню частину. Під'єднуємо спочатку екран. На всякий випадок я роз'єм закрию ізолентою. Так, закриваємо. Получилося ось так. Ставимо новий прилад поруч з корисним помічником і подаємо живлення. З'явилося значення атмосферного тиску, температури та вологості. Вони відрізняються від того, що показує корисний помічник, але давайте зачекаємо пару годин і подивимось ще раз. Вже пройшло 4 години і що в нас на екрані? Атмосферний тиск показує однаково, температури практично зрівнялися, у корисного помічника трошки більше. Вологість також практично зрівнялася. Бачимо графіки. Зелений – це графік атмосферного тиску, а синій – це графік вологості. За 2 тижні безперервної роботи зауважень до приладу не було. Політ нормальний. Є покази атмосферного тиску, температури та вологості. Є графіки за добу. На цьому все. Не забуваємо ставити вподобайки, підписуватись на канал та писати коментарі. І хай квітне наш український YouTube. До зустрічі!